збереження мистецтва. На Київському автовокзалі розпочали реставрацію старовинної мозаїки. Вона була створена у 60-х роках художниками Адою Рибачук та Володимиром Мельніченко. Загальна площа декоративного оздоблення складає близько 500 квадратних метрів. Мозаїкою прикрашені колони та стіни. Є навіть авторські панно. Як тривають роботи і коли можна буде подивитися на результат – дивіться далі. Мозаїки всередині столичного автовокзалу чимало. Колони та стіни будівлі вона прикрашає вже 60 років. З першого погляду може здати, що зображення виконані зі смальти цінного матеріалу. Втім, насправді це керамічна плитка. Хоч декор був створений і за радянських часів, та ідеологічних зображень тут немає. Основна тематика – мандрівки. Мотив дороги, мотив подорожей. Присутні в кожному декоративному елементі. Таким чином, все це працює разом на підкреслення функціонального призначення поміч. Серед реставраційних робіт увагу привертають авторські панно з київськими пейзажами та столичними автотрасами. Їх тут близько 10 частин вже відновили. Над порятунком декору тут активно працюють художники, дизайнери та волонтери. Задля вдалого результату реставратори спілкувались із авторами мозаїки. Ну, це прекрасно, коли автор сам може розповісти про те, які матеріали вони використали, в якій послідовності проводили роботи, які були особливості проведення робіт. І це нам дуже допомагає. Ідеєю відновлення декору загорілись люди із Фонду збереження культурної спадщини. Вони і звернулись до нового власника автовокзалу. Останній підтримав задум, і активісти розпочали збір коштів. Цікаво, що кошти на реставрацію мозаїк збирали кияни своїми власноруч, своїми силами. І так само дуже значну частину, скажімо, нам надав кошти один меценат. Коштує така реставрація близько півмільйона гривень. На результати роботи художників можна буде подивитись вже наприкінці березня. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.